Доброго дня, 11-класники. Сьогодні ми з вами поговоримо про холодну війну. Так, ми знаємо, що холодна війна розпочалася з заяви Вінстона Черчилля в 1946 році і фактично створила можливості для створення біполярності світу, тобто розділення світу між двома полярними режимами – демократичним, капіталістичним та соціалістичним, авторитарним режимами. Відповідно, це створило можливість для розвитку двох наддержав – Сполучених Штатів Америки та Радянського Союзу. Ну і відповідно, які ж є причини до початку холодної війни? Передусім, в доктрину холодної війни було покладено взаємопов'язані програми. Передусім, постійне створення вогнищ напруги і балансування на межі гарячої війни між США і Радянським Союзом. Також гонка озброєнь, причому ядерних озброєнь. Далі, відповідно, психологічне навантаження за допомогою активної пропаганди з обох сторін і, відповідно, фінансування різного роду підривних терористичних організацій на зразок італійських червоних бригад чи інших терористичних організацій типу Хезболи чи, наприклад, знову ж того самого ЕТА. І так далі. Це все проходило на даних територіях на нашій планеті в той час. Передусім, холодна війна мала як внутрішні, так і зовнішні причини. Причому до внутрішніх причин можна назвати наростання впливу військових у всіх країнах і представників спецслужб як на зовнішньому, так і внутрішньополітичному курсі обох великих наддержав. Також мілітаризація економіки, яка була побудована на створення ядерного озброєння і, відповідно, на гонку озброєнь як такого. І взагалі побудова концепції зовнішнього ворога, оскільки це призводило до консолідації суспільства як такого. І до зовнішніх причин у нас належить перетворення СРСР і США на наддержави, встановлення радянської моделі управління на території Східної Європи і боротьба за різні сфери впливу між США та Радянським Союзом і цивільне протистояння культур Заходу і Сходу. І, відповідно, все це призводило до погіршення відносин протягом певного часу і наростання напруги, причому зовнішньої. Щодо основних етапів холодної війни, то першим етапом вважається 1946-56 роки від проголошення холодної війни до поділу Німеччини на ФРН та НДР і війни в Кореї. Далі другий етап 1955-60 роки – це період стабілізації, період пошуку діалогу, період візиту Микити Хрущова до Сполучених Штатів Америки, нормалізація відносин. Третій період – це 1960-75 роки, це загострення зовнішньополітичної ситуації, криза, Карибська криза, створення можливості для ядерної війни, підписання ключових договорів щодо обмеження озброєння. І останній етап – це 1979-91 роки, період завершення холодної війни, це підписання нових ключових договорів про обмеження озброєння і розпут Радянського Союзу. Деякі вчені виділяють ще і п'ятий етап – це відновлення холодної війни з 2018 року. На яких рисах вони беруть саме 2018 рік, ніхто не пише, але чомусь всі пов'язуються з загостренням відносин саме з Росією на території Східної Європи, в тому числі України. Хоча Україна у нас потерпає від Росії з 2014 року, і у нас активні бойові дії, які переросли в позиційну війну в даний момент. Плюс анексована територія, і яким чином в даному випадку це холодна війна, я не можу назвати. Крім того, фактично втрата монополії західними країнами на володіння ядерною зброєю призвело до того, що холодна війна могла перетворитися на гарячу. Причому це трапилося в 1946-49 роках, коли
Радянський Союз випробував водневу бомбу на своїй території, і фактично це призвело до недорозумінь взагалі, а звідки вони взяли креслення, якщо у них навіть наробок таких не було. Ну і все це призвело ще й до протистоянь не тільки щодо дипломатичних відносин, але й у спортивних. Так, наприклад, західні країни, в тому числі Сполучені Штати Америки, проігнорували Олімпіаду 1980 року, так само як СРСР проігнорувало Олімпіаду в Лос-Анджелесі 1984 року. Відповідно, цей період у нас пов'язаний з активними міжнародними конфліктами, протистоянням двох військово-політичних блоків НАТО та Організації Варшавського договору. Про це ми поговоримо з вами пізніше, але ось в даному випадку започаткування військового руху призводить і до початку антивоєнних рухів. Причому перший такий антивоєнний рух відбувся в квітні 1949 року в Парижі і Празі одночасно. І люди там виступали за збереження миру і роззброєння у світі. Все це також і призвело до підписання Стокгольмського звернення у березні 1950 року, яке говорило про обмеження озброєння і про роззброєння атому як такого. І причому заборонити, говорилося про те, щоб заборонити військовим злочинцям і авторитарним режимом керувати ядерним озброєнням як таким. Також варто і зауважити, що в 1955 році відомі вчені світу Альберт Ейнштейн, Фредерік Жоліо Кюрі, Бертран Рассел та інші підписали ініціативу щодо створення руху за мир. І саме наступного року цей рух отримав і Нобелівську премію миру. Щодо спроб роззброєння, то вони передусім пов'язані із великими кризами. Так, наприклад, Карибська криза призвела до того, що 5 серпня 1963 року головами урядів СРСР, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії підписано Московський договір, який говорив лише про підземне випробування ядерного озброєння і не використовувати його в атмосфері. Причому, наприклад, Франція та Китай, які не підписали дану угоду і не приєдналися до неї, вони все одно продовжували випробовувати своє озброєння в атмосфері, оскільки вони його започаткували трошки пізніше за інших. Також в тому ж таки 63-му році до цього договору приєдналися понад 130 країн світу, і фактично це дало започаткування обмежувальним договорам щодо використання ядерного озброєння та балістичних ракет. Також в 1963 році Генеральна асамблея ООН закріпила своїм рішенням радянсько-американську домовленість не розміщувати в космічному просторі будь-які об'єкти ядерного озброєння та іншими видами зброї масового знищення. Це призвело до того, що саме в той час відбулося освоєння космосу, запущення спутника, запуск першої ракети. Відповідно, це дало змогу розвиватися космічній сфері і зовнішній аерокосмічній розвідці. Також активно підписувалися радянсько-американські угоди щодо обмеження зброї. Так, наприклад, з 1972 року було підписано договір про обмеження систем протиракетної оборони або договір ПРО, що має безстроковий характер, тобто він діє по сьогоднішній день. Також було підписано тимчасову угоду про обмеження стратегічних наступальних озброєнь або ОСВ-1. Причому вона була укладена терміном на 5 років з терміном можливого пролонгування. А також була угода підписана про запобігання ядерній війні. В тому ж таки 1972 році Велика Британія, СРСР, США підписали конвенцію про заборону розроблення, вироблення і накопичення запасів бактеріального озброєння і заборону хімічної зброї. Тобто це призвело до обмежувальних дій щодо використання даного озброєння, передусім після подій В'єтнамської війни. В листопаді 1974 року у Владивостоці відбулася зустріч генерального секретаря ЦК КПРС Брежнєва і президента США Джеральда Форда, на якій було підписано попередню угоду про подальші радянсько-американські дії у сфері контролю на озброєння. В тому ж таки,
1974 році США і СРСР знову підписали договір про обмеження підземного використання ядерного озброєння та їх випробувань. В 1979 році був підписаний договір ОСВ-2, внаслідок чого все ж таки Сенат США не підписав, не ратифікував його, і тим самим він не продовжував свою дію. Але ось подальші скорочення бойових озброєнь, балістичних ракет, відбувалися поступово в грудні 1987 року. Була підписана угода про скорочення озброєнь середнього радіусу дії ракети з дальністю польоту від 500 до 1500 кілометрів. В червні 1988 року Генштаб Збройних сил СРСР добровільно почав підготовку плану щодо одностороннього скорочення армії до чисельності в 1 мільйон осіб. В Парижі також протягом 19-21 листопада 90-го року було підписано Паризьку угоду ОБСЄ і підписано декларацію про безблокову Європу. Але фактично безблоковість тут відбувалася за рахунок того, що ОВД саморозпустилося раніше до цього і, відповідно, просувалося НАТО. Тобто безблоковості там не вийшло. Все одно НАТО перебувало на території Європи. Ось такі справи у нас відбуваються з холодною війною. Причому варто зауважити, що з початку 90-х років відбувається обмеження ядерного озброєння, навіть відбувається війни щодо цього. Наприклад, беремо Ірак. Також ми знаємо намагання Північної Кореї створити свій ядерний потенціал та їх ядерні підземні випробовування на своїй території. Маємо також і санкції проти Ірану щодо цього, щодо використання ядерного озброєння. І незважаючи на певну позаблоковість, все одно у нас існує найбільший військово-політичний блок на сьогоднішній день – це Північно-Атлантичний альянс або НАТО. А тому маємо змогу тримати колективну безпеку. Як, на жаль, України це поки що не стосується. І ще за президентства Віктора Януковича було встановлено навіть позаблоковість України, що було скасовано після його втечі до Росії. Ось так. На сьогодні це все. І дякую вам за увагу.